Українських полонених на окупованому сході перевели до СІЗО. Із хлопцями зник зв'язок. Але ще до того у телефонних розмовах вони розповідали рідним, що бойовики тиснуть на них і погрожують тюремними строками. Чи зросли шанси на визволення українських патріотів, Оксана Муляр знає. Ті самі обличчя, ті самі фото, тільки цифри на плакатах підправлені. Скільки днів їхні хлопці в полоні. Родичі бранців, що лишаються в руках терористів на окупованому сході, раз на місяць збираються в Києві. 4 лютого попав в полон 15-го року. Це буде год і 5 місяців. Олександр Морозов потрапив в оточення дорогою в Донецький аеропорт. Його мати приїхала із Сумщини з земляками. Влада, щоб нас почула, щоб по Сашку, щоб щось здвиг якийсь був. Та по всім хлопцям, не тільки по Сашку. Хлопців дуже багато, і вони всі наші земляки, всі українці. Матір говорила із сином тиждень тому. Нині зв'язку немає. Їм сказали, якщо не перейдете на нашу сторону, в течение двох часов, що були собрані, ми вас переводимо в СІЗО. І такі історії розповідають чи не всі родичі бранців. У Донецьку з приміщення СБУ українців перевели до СІЗО. Офіційного підтвердження цьому немає. До полонених не пускають ні ОБСЄ, ні Червоний Хрест. З 30 мая він знаходиться в СІЗО. Скаліченого Володимира Жемчугова вже перевели з Луганської лікарні до слідчого ізолятора. Це інформація від мінських перемовників. Хто за ним ухажує, за таким чоловіком без обох рук і без зрення, це складно сказати. Можливо, той чоловік такий же ранений, який знаходиться в одній з ним камер в медсанчасті. Нині справа звільнення полонених фактично зупинена, хоч українська сторона готова обміняти на своїх 8 бойовиків, затриманих днями біля Широкиного. Ніякі це не сапюри, а снайпери, які вели не розмінування, а намагалися там диверсійну роботу проводити. Але я хочу сказати, що українська сторона заради звільнення наших заручників, ми готові передати іншій стороні цих затриманих для звільнення заручників. І такі сигнали іншій стороні послали, поки що на це немає відповіді. Матері знову йдуть до посольств західних країн. І хоч уже багато разів переконалися, результату від цього ніякого, та зупинятися не можуть. Але хожу, бо не втрачаю надії. А може. Все-таки вірю, що мою дитину скоро обміняють. Оксана Муляр, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2.